сюди. Ух, слава Богу, ця шиба кінула. Ця знайома наша. Ця слава Богу стоїть, ця стоїть. А вот это колхоз, по которому расстреливали, они там сидели. Да. Вот тут. Ось цей сусід, що тут. Вон. І... На решето. Вот это наш колхоз. Це наш. Да, я розумію, але не треба. Ну, цей будинок тут, виходить, вони з перших же днів боєзапас був мін для мінометів і... Танки під'їжджали, заряджалися. Перед останній день вони забрали міни тракторцем краденим, увезли десь, навіть без ящиків, просто насипом насипали в прицеп. А це порохові заряди, тобто в танк заряджається спочатку снаряд, а потім така гільза, пороховий заряд. Ну, як ті зенітчики казали, нічого страшного тут не пройде, не буде зриватися, згоріть тільки це саме, облили. Бензином, от так, спочатку будинку тут було закладено, масеттю прикрито, вони облили, підпалили, ніякі умовляння, що там перенесемо, ми на дорозі спалимо, не подіяли. Ну, це дійсно їх називають орками. Це те слово їм підходить. Якби це вони. Ну, в мене слів немає. Будемо щось згадувати, то все по порядку дуже тяжко. Ну що, почали вони ж, зайшли 2 числа, колони 2 пройшло туди на Макарів, на Липів, коли Півку раніше вони зайняли, здається, 28 числа, наскільки я знаю. А тут не зупинялись вони. Потім вони пішли з Липівки. Вернулись, ну, бо тому що там далі до Макарова їх сильно розбили. З Липовки по Липовській границі, ну, тут посадки такі вернулись, попав я і під їхній обстріл. Ну, ми тут трохи займались правильним рухом, записували, передавали, де що, скільки. От. Саме хороше, вони м'ясо позабирали, те все. Ну, а нам вже треба було жити, коли їх тут якийсь момент не було, заходили, валялося тут під ногами сало. Інші, тобто, самоорганізація самого народу. А... Але розстріляний, де ж Ігор? Прапор у нас цей був завжди. За прапор тут отягали. Ну, але скинули. Він валявся. І, ну, грузин. Він був і на цьому, в Крим брав, розповідав він мені, типу, вирішив підзаработати, каже, вирішив ще сюди приїхати. Дозволив мені забрати, сказав, каже, дивися, каже, ну, тебе пришють за цей прапор. Заховали. І навіть ще вони не вийшли, просто ми думали, що вже їх не буде. Повісили прапор, в темноті хата горить, і тут вони їздять. Ну, жах було.
Ну, побачать мене, вони ще, блін, мене вичислять, стрельнуть. Ну, хай їм, блін, руки повикручують за наших людей вбити. Нам вже не привикати. От кажуть, у госпі стояло багато техніки, так? Да, дуже багато техніки. І саме в цьому? У саму. Вони градами виїжджали з вулиці і тікати туди. А там бетонне перекриття, тось, ну, витримували і наші навіть гради. Пару штук чогось прилетіло такого було добрячого, що все-таки там пробили наші. Це хлів, корівник. Росіяни тут робили заряд своїх градів, такі ящики. От в нього вміщається дві дошки, гарно зроблені. Будемо відбудовуватися цими дошками, прилежуть. Вони сюди зайшли, зробили собі фортифікаційні споруди, тобто бліндажі, тут окопи, все в цьому місці. Забивали вони і свиней. Тут у Хіртоці з ними балакали. Я їм кажу, бо якщо туди, два підходять. Рази вони в хату. А я кажу, хлопці, мені 92 роки. Я служив у совєтській армії. Я кажу, десантник, парашутист. Ну, кажу, були друзі з Ленінграда, з Москви. Ну, таких не бачив. Не бачив. А дай Бог, щоб не бачив. Таких дураків. Ну, перші, які зайшли, то вони якось так, молодіж, і ми не хотіли, нас обдурили. Ага. Оцей казав, що ми не хотіли, ми на учення поїхали, а звідти нас забрали, і каже, це, нас обдурили просто. О. А, ну... А останні були, ну вони танкісти. До це страшне. Це страшне. Це синок. Це страшне. Німці були чесніші. Чесніші? Дарма, що там жандарми всякі. А це дикарі. Просто дич така. Це, ой Боже, да подивіться, це ж. Ви весь час були тут, так? Да? Я, наприклад, 14 років було в Отечественну війну, так? Німців хорошо знаю. А зараз 92 роки. І сволоч така, ну як і їх вождь, така сволоч і зайшла була сюди. А в хатах там, Боже, щоб ви побачили, дикарі такі, ну все-таки ти ж воїн, а тобі
ударив снаряд. Так вони що? Мов то це бендери стріляють. Оце їде танк. Наперед, у 4 часа вечора. За село виїхав туди десь. Метрів 500. І гатить. Сюди. Сюди. Ну, кажемо, це ж ваші обстрілюють. Ні, це бендери. Ото воно сидить тоді з бабою, і там оце розстріляли цього хлопчика. Всього навшого побачили його у руках телефону. Ну, це я вже закрила його, а воно... Оце таке, заходьте. Отам воно стояв. Воно, бачите, де цей. Вікна, всі до єдиного вікна, ці гарні вікна люди поставили, постріляли. Один який сказав, що був у Сирії, навіть не один. І один, і другий. Ну, каже, такого страшного я не бачив. У Сирії, каже, такого не було. А заходили в хату, зразу мобілки є. Ну, ми це є, поховали. Кажу, немає. Я батькову давала, а в батька так кажу. То він подивився, їм така не подходить. Хата згоріла. Пережили ми гарно, звісно. Діду чоловіку 82 роки, мені 70 років. Остались без нічого. Спасибо родичам. Перші дні тинялись по хатах, сусіди прийняли. А тому коли ми треба, це таке. Ой. А по хатам крали вони? Усе. Ви все, що було. Ви що бачили, як вони вдягали техніку цю, як телевізор. Ви заходили в хату, як у оце мотоцикл такий. Вон пройдете ось. Нема мене. Я вам покажу там. А, так я все можу оце до цих завести. Мопед сідає на мопеду, тут двохспальню кровать забрали, дерев'яну. Косівку. Сідає на мопед, це є, отут поставили, положили цю кровать. Він сідає за спиною до цього, а там, мабуть, чи не тачка. І він сідає і держить ту кровать і їде. Куди вони її завезли? Бог його знає, куди вони завезли. Не знає. Або до Люшик. А цілий день возили ту техніку. Боже. Телевізори, телевізори. Оці плазмені. Це, телевізори, так. Да. Великих не брали, а оці плазмені. Да. Плазмені телевізори. Ось тут ось. Косівку забрали. Сусідки не забрали, бо то ж такі старі. А плазми всі вони позабирали. Тоді виходять вони, стоять, і це ж дочки зять. А він, іди успокой своїх. Іди успокой своїх, пускай не нервничають. А він каже, а якщо б до твоєї сім'ї отако прийшли з дружиєм, ти б успокоїв, каже їх? Дітей. Ти б успокоїв? Промовчав, нічого не сказав. Ось один брат, ось другий. Привіт із Байкаля. Це УЧТІ, станція Даурія. Ось механік-водитель. А хрещеним і то каже, я в Москві, каже, служив. А вони тоді в хату зайшли, да. Ребята, не трогать нічого, не трогать. Як вони перші дні зайшли, хату провірили. О, по хатах пройшлися, мобілки забрали. А тоді, як виходив, так сказав, повісьте на воротях простинь білу, о, що ми у вас були, о, і що тут живуть люди. О, іменно білу. А сюди другий ляпнув, і все полетіло. Все. Ті вікна і весь сарай. І двері вишибло.
пластмасові, дерев'яні, все повихибали. Добре, що в дворі нікого не було, а то б у нас уж давно не було. А ви в хаті були? Пощастило. Ви в хаті були? В хаті були. Сиділи і син ми, і онуків, онук один був в хаті. Як дало, носком засипало. Оце все вікно чисто. Як бачите, якраз напротив. Уже ж теперки добре, хоча повмивалися за півтора місяця, а то так не вмивалися, ніщо на світі, не розувались, не роздівались. О, Боже, так у погребі сиділи, страшне діло. Вічі нельзя було, так бахали страшенно. Ой, Боже мій, порабілі, знівечили село, яке красиве у нас село було, як ловко жили. Усі дружно так красиво жили, так вони ось уністожили все на світі, де як хочеш тепер, так і живі. Міна? Да. А це закрито. Ні. Це дорогу закрито. Стояли тут машини броньовані, такі із коробками такими, видно, що розпаковані, чи Бог його знає, що тут. А найшвидше сказали нам на 4-го числа, що ідіть, там, говорить, лежить тіло. Ні, хто сказав? Ми ж просили, ми кожен день просили, 2-го числа, 3-го, 4-го прийшли, нам сказали, тому що ми навіть не могли затоплювати у хаті, діти мерзли, у підвалі сиділи, кашляли, а ми не могли затоплювати, тому що навпроти там стояв БТР і стояв танк сусідки там навпроти нашого цього двора. І сказали, що не затоплюйте, як тільки затопите, значить граната буде в хаті. Ми це боялися, чесно сказати. Моєї сестри чоловік, він 68-го року народження, він показував в напрямок, навірно, там, ну, і давав дані, сугубо дані тієї, що він бачив по дорозі. У нас центральна дорога, тут просто їздили, з такою силою їхали, вони ж не їхали помаленьку, і їхали. І він ці всі дані передавав. 2-го числа вони як влетіли сюди, вони як фурія, як зли собаки тії влетіли, почали в нас у двері. Я була у сестри там у підвалі, значить, почали стукати. Ну, злякалися, звичайно, що злякалися. Ми не знали, як нам бути. Потім вони почали стріляти у двері. Потім почали розбивати вікно. Вікно розбили, тоді дочка моя почала кричати, що давайте кричимо, що ми є. Що тут хто-то є, тому що зараз постріляють, позбувають, скажімо. І він сам росіянин цей покойний, він сам росіянин. Він, як вони розбили вікно, він говорить, ребята, зачем же ж ви б'єте це все? Ми ж відкрили вам. А він говорить, треба було відкривати тоді, як ми стукали. Ну, говорить, ми в підвалі були, як ми могли зразу вам вбити і ви стріляєте. Звичайно, що страшно було. Ну, коротше, вони вийшли, Ігор стояв, і вони зайшли по хатах з автоматами, кожну кімнату вони провірили. Тут бендери, каже, є. Ну, вначалі вони сказали, тут знаходиться розвідка. А сам цей, ось, бачите, оце шапка лежала його. Оце тут шапка, і він ниць лежав. Руки були зв'язані восьмеркою в нього, це просто. А вся ліва сторона в нього була приплюснута так, і з вуха кров ішла. Ну, і ліва сторона в нього просто, ну, вмятина так. Очі, ну, знаєте як, це стоїть воно все перед очима, тому що аж очі повилазили, і губа та я була висунута от тако. Ну, це страшне, просто страшне вбивство було.
хати, двері розстріляли, зайшли в хати. Оф, в хатах і насрали, і на подушки, і на вещі, і витиралися. Ой, у гумні було, одна кімната була взагалі в гумні, отако. А тоді там вже одіяло все, коври потягнули в погріб, матраса мого взяли з кроваті, в погріб затягнули і там зробили собі це, і в дворі. В дворі воно віддихали, і варили, і їсти, і погріб. А потім вже в кінці закинули гранати. 7 гранат чи 10, казали хлопці, було погріб. Ось от тільки вимила, витягнула погріб і все засрач. А в кухні там що робиться? Оце треба йти ще й кухню убрати. Оце таке, я не знаю, що за діти. Це ужастика. При виході росіян ми шукали моїх сусідів, двох хлопців по 47 років. Не могли знайти просто, бо тут двері були закриті, їх не видно було просто. Ми ходили отак, шукали, не було. Приїхала макаровська тероборона, це вони їх знайшли, почали перевіряти міни, все остальне. І мені сказали. Бо гуманітарку привезли, вигружали, а я вийшов до їх, і вони розказали, каже, там два чоловіка лежить, ідіть опознайте. І я потім прийшов сюди і побачив, що точно мої сусіди. Отут двері відкриті, вони вже відкрили, тероборона відкрила. А вони закриті були, до чого ми не могли знайти. Я це сюди прийшов, Володя отак лежав, в груди йому вистрілив, в серце. А Ігора, він наче то лі спав, бо ззаді так за ухом у голову, видно з автомата. Ну, тоді пішов, ну як, до матері побоявся піти. Пішов до його дядька. Та сказав, наче, а потім вже і Наді сказали. Як ви думаєте, давно вони лежали тут? Ну, їх забрали 19 березня. У Володі Пожарнікова день народження 18 було. А 19 їх забрали. А чому? Тут щось зорвалося сильне. На території тут, та колгоспа. І вони почали сильно біситися, як так сказати. А ми ж пожили, а до нас вже нічого не причепилися. От вони і до молодих і причепилися. Просто прийшли з дому, тупо з дому забрали. Ми перед цим у мене пообідали, оце з Володією Пожарніковим. І він пішов додому. А потім сусідка його приходить, каже, не Володі нема, все розкрито і нема його зовсім. І Ігора, Надя приходить, мати Ігорова, теж каже, Ігора забрали, машину посадили і повезли. І після того ми не бачили. І скоріше всього, що 19 числа їх і вбили далі.